Привет. Внимание предоставлю. Вы помните, что мы утвердили программу разработки и утверждения градостроительной документации. Это низко около 150 ДПТ, которые должны мы сделать на основании генерального плана, утвержденного 2020 года. И вот сегодня один из них предоставляется вниманию. Я постараюсь кратко, до 10 минут, если будут вопросы, поотвечать, показать работу, которая была недавно сделана, прошла. Это детальный план территории в границах, там написано в тексте, выполняется в соответствии с решением городского горсовета и задание на разработку, утвержденного заместителем главы КМДА. Заказчики являемся мы. Вы знаете, что эти все работы разрабатываются, оплачиваются за счет привлеченных средств, которые не запрещены законодательством. Проводились общественные слушания. Материалы проекта были размещены на сайтах Департамента градостроительства и Святошинской администрации. Экспозиция проекта в помещении Святошинской администрации, замечания и предложения были учтены в проекте, они были реальны. Получены положительные заключения Департамента земельных ресурсов, Управления охраны культурного наследия, Департамента благоустройства, сохранения природной среды, Департамента промышленности и развития предпринимательства, Департамента жилищно-коммунального инфраструктуры и ГАИ. Совет градостроительный рекомендовал проект для дальнейшего утверждения. Значит, территория, ну, вы видите, как размещается на генеральном плане 2020, точка показывает, где этот ДПТ размещается. Территория площадью 45 гектаров, на которой разрабатывается, находится в западной планировочной зоне. Ограничено, ну, вам нужно объяснять такие, да, или знаете ограничения этой площадки. Ну, я расскажу тогда. На северо-востоке железная дорога, юго-восток улица Краснова, юго-запад Вернадского академика, на северо-запад Крыжановского. Это 10-15-20 минут доступности от станции метро Академгородок. Проспект Вернадского соединяет район проектирования с проспектом Победы, с проспектом Паладина и кольцевой дорогой. То есть местоположение достаточно интересное. Выполнение детального плана территории связано с необходимостью детализации решения генерального плана развития Киева и проекта планирования его пригородной зоны на период до 2020 года. Корректировка или уточнение отдельных его положений, особенно в части функционально-планировочной структуры. На слайде третьем, вот на вот этом, показывает, что по действующему генеральному плану территория проектирования находится в границах промрайона Нивки, на территории Академгородка. Однако на сегодня многие предприятия не работают, сдают площади в аренду или под склады, магазины, то есть не используют территории и здания по назначению. Следующая картинка. Решением проекта генерального плана предусмотрена реструктуризация территории таких промпредприятий с изменением функции или интенсификации производства. На следующей картинке, вы видите, размещается НИИ электромеханических устройств. НИИ, у меня нет указки, но покажите следующий, пожалуйста. Вот. Это план существующего положения. Значит, размещается НИИ электромеханических устройств, НИИ энергопроект, завод ЭСМА, предприятия и склады, гаражи, офисы, автобусный парк номер 8 и спортивный комплекс «Наука-спорт». Количество рабочих мест на сегодня это 1330. На следующей картинке, пожалуйста, проектный план покажите. Вот проектный план. На проектном плане предлагается реконструкция зданий и сооружений НИИ, изменение деятельности завода ЭСМА под логистический комплекс, размещение жилых комплексов с объектами обслуживания, торгово-развлекательный центр, реконструкция спортивного комплекса. Какая задача основная стояла перед разработчиками? Реализация стратегии генерального плана города относительно эффективного использования городских земель, то есть реструктуризация промышленных предприятий с изменением направления деятельности и реструктуризация территории предприятий с изменением функций. Создание комфортных условий для проживания и труда жителей района, обеспечение нормативным, социально гарантированным уровнем учреждениями и предприятиями обслуживания, местами постоянного хранения автомобилей, нормативным уровнем озеленения, обеспечение новыми рабочими местами, современным переоборудованием помещений для обеспечения использования новых технологий. И последней этой задачей – формирование полноценной высококачественной жизненной среды.
предусмотрено, ну, цифры, наверное, более интересны, строительство жилых комплексов общей площадью квартир 201 263 метра квадратных, то есть это 2593 квартиры. Нежилых помещений в первых этажах 22 тысячи метров квадратных. Это объекты микрорайонного обслуживания в соответствии с нормами расчета. Численность населения 5860 человек. Плотность 550 человек на гектаре. Вы знаете, нормативом 450 для больших городов, но путем разработки обоснования и вот такой работы, как детальный план территории, разрешается повышение плотности населения. Средняя жилобеспеченность 34 метра квадратных на человека. Следующую картинку, вот, ну, эту. Сеть общественного обслуживания населения формируется предприятиями и учреждениями обслуживания населения микрорайонного значения, в состав которого входят дошкольные, ну, следующее, пожалуйста, дошкольные учебные заведения, предприятия продовольственной и непродовольственной торговли, предприятия, и здесь радиусы показаны для, до школ и детских садов, 300 метров до школ, как вы видите, 750, 300 метров до детских садов и 750 до школ. Необходимое количество мест детских дошкольных учреждений 250 обеспечивается на территории проектирования. Пристроенные на 75 мест на территории завода офисной мебели. Начальная школа 125 мест на территории Мехбуда. 50 мест на территории Наука-спорт. Необходимое количество мест в общеобразовательной школе 700 мест должно быть здесь. Обеспечивается реконструкцией и достройкой школы номер 96, которая находится в радиусе обслуживания 750 метров. Письмо с рекомендацией управления образования Святойской администрации имеется. Жилое строительство с объектами обслуживания реконструкции школы предполагается на первую очередь строительство. 7 лет в первую очередь. Следующий слайд. Проектный план опять. Да. В соответствии с принятыми решениями количество рабочих мест увеличилось с 1330 до 5100. Детальным планом территории предусматривается максимальное сохранение существующих зеленых насаждений. Планируется формирование скверов, бульваров вдоль пешеходных зон, можете увидеть. Общее количество зеленых насаждений общего пользования увеличивается с 4,8 до 6,5 гектаров. Что касается развития транспортной структуры, то изменения связаны с реконструкцией и расширением существующих улиц, прокладкой улицы районного значения проектная 1 или служебная, изменением заезда на территорию логистического комплекса с улицы проектная 1. Хотелось бы показать, но нечем. Согласно расчетов, потребность в местах постоянного хранения автомобилей составляет 2022 машиноместа. В гостевых автостоянках 202 машиноместа. На территории проектирования данная потребность обеспечивается в подземных паркингах, на территории жилых комплексов 2030 там имеется, и многоэтажном паркинге на 820 машиномест. Я должен, уважаемые коллеги, поскольку это большое дело мы делаем с вами, разрабатывая ДПТ, я хочу сделать такое проникновенное заявление небольшое. Если меня послушают, я его прочитаю. Законодательная нормативная база на сегодняшний день имеет разночтения. Вот статья 19 Закона Украины о регулировании градостроительной деятельности гласит: детальный план разрабатывается с метою визначення планувальної організації і функціонального призначення, просторової композиції, параметрів забудови та ландшафтної організації кварталу, мікрорайону. І пункт 4.1 ДБНБ1114-2012 склад та зміст ДПТ говорить о том, що ДПТ розробляється з метою уточнення у більш крупному масштабі положень генерального плану населеного пункту схеми планування території району. Обратите внимание, я спеціально заостряю этот момент, щоб ми осознанно действовали. Первый в законодательной базе, в законе нашем о градостроительной деятельности, говорится о том, что с метою визначення функционального призначення, а в ДПТ пишется с метою уточнення. И на этот счет мы вчера проводили в Минрегионе совещание при первом заместителе министра и с нашим первым заместителем руководителя городской администрации. Этот вопрос поднимали.
Поэтому хочу сказать, что в письме, год назад мы писали письмо замминистра регионального развития, было дано разъяснение, что в связи с тем, что работа над новым генпланом практически завершена и находится на экспертизе, с целью ускорения разработки градодокументации и привлечения средств инвесторов, Минрегион считает возможным разработку в соответствии с проектом генерального плана детальных планов и планов зонирования. Однако остался вопрос о разработке детальных планов. Функция, это имеется в виду, если не меняется функция, вы понимаете, о чем я говорю. А если в ДПТ мы меняем функцию, которая на сегодняшний день востребована жизнью, то мы фактически находимся опять в этом вот вилке. С одной стороны, нам разрешено визначатися, значит определяться. А с другой нам написано, тільки уточнювати. Вот. Поэтому я обратился за разъяснением в Минрегион. В ответе от Минрегиона говорится, что план зонирования, зонинг, мы сейчас над ним работаем, над центральной частью, и детальные планы территории не могут не соответствовать материалам действующего генерального плана. Если градодокументация, ориентированная на перспективные решения генплана, ее утверждение возможно только после утверждения нового генерального плана. В настоящее время мы тесно сотрудничаем с Минрегионом, и в одном из писем было написано так. Нельзя, но если хочется... то на вашу ответственность. Что такое наша ответственность? Я несу ответственность как руководитель, но несет ее также, наверное, и Киевсовет, который должен, дав разрешение разрабатывать генеральный план, должен, наверное, его и принять. У меня все, извините за то, что долго. Тут багато записалось на запитання до вас, тому давайте будемо зараз відповідати. Будь ласка, Бондаренко Володимир Дмитрович, «Батьківщина». Володимир Бондаренко, «Батьківщина». Пане доповідачу, ви знаєте, ви вживали термінологію, яка мене дивує. Розробляється генеральний план, новий генеральний план. У нас є сьогодні генеральний план міста Києва до 2020 року. І ви це знаєте. Тому ДПТ, яке ви пропонуєте, фактично має на меті узаконити ті зміни незаконні, які вже відбулися або відбуваються. Тому я вважаю, що це не зовсім... нормально, коли ви промислову зону перетворюєте фактично житлову забудову, але з вкрапленнями промислових об'єктів і таке інше. Мене цікавить, це ДПТ розглядалося, ну, як мінімум на хоча б громадських слуханнях в моєму рідному Святошинському районі, бо мене болить оте, що вже сьогодні там створено і що далі створюється в Святошино, поряд, в авіамістечку і так далі. Чи розглядалось воно десь-небудь на рівні громадського обговорення? Дякую. Дякую за запитання. Володимир Дмитрович, генеральний план до 2002-го, до 2020 року є діючим. Ми працюємо на ньому, щоб ви розуміли. Я про новий генеральний план слова не сказав, тільки у кінці я сказав те, що нам Мінрегіон говорив. Ми працюємо з цим генпланом. Але ж якщо ви детально знаєте не тільки свій рідний район, але ж і місто Київ, як я розумію, будучи головою КМДА, і болюючи за це, ви маєте зрозуміти, що генеральний план, який є діючим, працювати з ним геть неможливо, тому що на територію 83 тисячі з половиною гектарів, які ми займаємо в границях, було тим генпланом 64 тисячі гектарів було розміщено для будівництва 7 мільйонів метрів квадратних житла за межами міста Києва. І не було погоджено ні з райадміністраціями, ні з КОДА, ні з ким. Так оце все дисбаланс. Тому я хочу вам сказати на пряме запитання ваше, що цей ДПТ був розглянутий в приміщенні, ви були розміщені в приміщенні Святошинської рідної вам адміністрації. Були обговорення. На сайті був вивішений як в нас, так і в адміністрації теж. І були зауваження, які там пролунали, були учтені в проєкті. Получені положительне заключення Департаменту земельних ресурсів, управління охорони культурного наслідя, Департаменту благоустрою, Департаменту промисловості і розвитку підприємництва, Департаменту жилищно-комунальної інфраструктури і ДАІ. Та до того ж, Совет Києва рекомендував це було розглянуто. Повірте мені, що він був повернутий, він був допрацьований.
Щодо промзони і тому, що ми там знищуємо цим підходом, то я вам скажу, що я говорив, що в соответствии з відповідності до прийнятих рішень, кількість робочих місць збільшилось з 1330 до 5100 за счет інтенсифікації і упорядочення. Понимаете? Но, извините, я российское скажу, Владимир Дмитриевич, ситуация, которая в Киеве везде складывается, когда предприятие не работает и сдает свои корпуса и территории под коммерческую какую-то иную предприятие, должна как-то прекращаться. Пожалуйста, Евген Мисуренко, Радикальная партия. Евгений Мисуренко, фракция Радикальная партия Олега Ляшка. Шановний доповідач, щоб я тут. Да. Щоб для киян було зрозуміло, просте питання. Цей детальний план відповідає діючому генеральному плану? І друге питання. Якщо не відповідає чи частково відповідає, то зазначте в чому конкретно. Я розумію. Він в цілому, якщо будемо казати, відповідає, але ж, як я казав, зміни торкаються промислової частини. Розумієте? Ну, дивіться, я вам зачитав оце зауваження, якщо, мабуть, слухали чи ні, зауваження, яке склалося на сьогодні. Розначтення у законодавстві, раз, і потім ми не можемо сидіти, треба щось робити. Треба розвивати місто. Генеральний план новий, в який я б його назвав коригування діючого, але ж це не моя була воля, коли я прийшов. І він називається новий генеральний план, що саме по собі це таке. Знаєте, генеральний план як здоров'я, воно є чи його нема. І можна його полепшити, і можна його похудшити. Тому я вам так скажу, що якщо ваша ласка, якщо ви давали згоду на розроблення документації, і ми маємо список і обмеження, в яких, на яких територіях буде робитися перероблення, да, планування, то, мабуть, ми маємо і розглядати, і приймати цього. Я ж вам казав, у листі Мінрегіону було сказано, за діючим законодавством, для того, щоб внести зміни, суттєві зміни до генерального плану існуючого 2020, який ми, Володимир Дмитрович його показував, ми маємо попередньо, до того, як розробляти все це, ми попередньо маємо зробити таку роботу, яка називається «Зміни до генерального плану». Я скажу вам, вчора на зустрічі, на нараді у замміністра, першого замміністра регіонального розвитку, були представники Діпроміста. Діпроміста є, який законоутворюючий в тому числі орган, який працює у цій сфері. Вони сказали, що внесення змін займає, одної зміни займає від півроку до 7 місяців. Ну, як ви розумієте? І Мінрегіон нам так написав. От по закону треба так, але ви, як місто, можете приймати рішення, як ви забажаєте в цьому питанні. Я вам можу сказати моє мнення, щоб воно було понятно всім до кінця. Я тут не питаюсь юліть. Мнення простое. Ні, мнення простое. Замініть ієрархію проєктування, извините, проєктування від генерального плану, ДПТ, потім зонінг, але зонінг – це більше регламентний документ, чим градостроїтельний. Замініть тим, що ДПТ будуть розробатуватися і утверджатися самі по собі, ми потеряємо єдине комплексне об'яснення. От там змінили, там змінили, там. А як це повлияє на город в цілому, на його транспортну систему, на нагрузки, на наличие людей, лічного людей і так далі. Было промпредприятие, мы сделали из него торговельно-развожальный центр, да? Туда стекались потоки людей на работу, а сейчас они будут растекаться. Это меняет, поэтому бездумно идти на утверждение одного за другим ДПТ, это неправильно будет. Нужно, чтобы изменения, которые мы здесь жизнью показаны в ДПТ, это жизнь, ребят, уважаемые. Сегодня это жизнь, сегодня предприятия лежат. Генеральный план, который разрабатывался в 2002 году, сейчас 2015. Если вы хотите, чтобы мы вот свято делали то, что там сделано, значит, нам надо с вами изменений вносить тоннами. И займет это годы, поверьте мне. Вот результат. Поэтому я еще раз говорю, у нас... Мы подали заявку, вот в пятницу мы ее отдаем официально, что при составлении закона о градостроительной деятельности на региональном уровне, я не буду его объяснять, сделано все как положено быть. А на нашем, местном уровне написано,
генеральный план, потом сразу бац, ДПТ и зонинг, который к градостроительству имеет мало отношения. Это регистрация, извините за выражение. А вот схема планирования района, вот о чем сейчас Владимир Дмитриевич пеклуется, это его район любимый, он там всю жизнь работал руководителями. Поэтому вот этой вот схемы развития района нету, выпала она по закону, а она обязательно должна быть. Тогда, работая над этой схемой, можно писать, что вот в этом вот промрайоне вот эта часть завода или этот завод конкретный, это предприятие, может иметь полифункциональное значение. И тогда в ДПТ мы меняем его на ту функцию, которую мы утверждаем, и все в порядке. А сегодня вот этот вот разрыв вызывает вот эту коллизию, понимаете? Дякую. Наступний, будь ласка, Колесніченко, «Свобода». Ні, відмова. Вовченко Олександр, Радикальна партія, прошу. Я погоджуюсь з доповідачем, дійсно, зміни, що відбуваються, логічна ситуація. Да? Проходить час, промзона, підприємства не працюють, можливо, потрібно забудовувати дитячими садками, житловими будинками. У мене єдине питання. По даному детальному плану замовником виступає компанія, яка так склалось, що і забудовує уже є існуюча забудова на землі, яка передавалась на під експлуатацію обслуговування комплексу адміністративно-виробничих будівель і споруд. Тобто складається ситуація, з одного боку, в нас добра справа, ми затверджуємо детальний план забудови, з іншого боку, узаконюємо певні незаконні вже існуючі дії. Оце треба, ви знаєте, що зараз в нас створений центр по забудові, але називаю його незаконні. Там не тільки декілька людей, там геть усі, Міністерство МВС і прокуратура всіх рівнів, і всі документи на бочку. І там все зараз около 300 площадок розбирається. З цим теж розберемося. Я хочу пояснити. В плані, в бюджеті міста ні копійки на розвиття градостроїтельної документації нет. Более того, при бюджете, когда мы выносили просьбу деньги на завершение разработки генерального плана, было принято всеми нами с вами решение не давать. Не давать и все. Поэтому было принято решение, в законе это написано, что можно, заказчиком везде выступает наша организация, департамент. То есть тут можете потом из меня веревки видеть, если я буду схиблю, я кажу. Но деньги мы ищем те, которые мы можем найти, инвестиционные. И, конечно, получается иногда на градсоветах даже мы вынуждены объясняться, что сидит бедненький этот инвестор, у которого один домик там, или два домика, может быть больше. Это зависит от его амбиций и желания тебе помочь. И мы ему говорим, не дадим вам делать этот домик, пока вы не оплатите разработку вот такого вот куска, который по сессии утвержден. Потому что иначе я не вижу, как градостроитель, куда нам идти, вправо-влево, что будет здесь, что будет там. А у нас уже была практика местобудивных обґрунтувань, когда понаставили в садах и школах и на ПЗЗ дома 25-этажные. Поэтому не заказчик, а инвестор, платящий человек является вот это. Да, есть поговорка, кто платит музыку, да, тот и это. На самом деле здесь другая обстановка. Это открытое, прозрачное, обсуждаемое действие. Когда он оплачивает эту работу, то она проверяется и сообществом людей, которые там живут. Вот мы спрашивали меня вопросы, я отвечаю искренне, было обговорение, рассматривалось. И все службы, которые в городе есть, которые заинтересованы, они вставляют свои интересы в эту работу. Только беда в том, что перекосы имеют место быть. То есть заказчик, вот он свят, не заказчик, инвестор, он свято борется и дрожит за ту площадочку, которая у него есть. А все остальное его мало волнует. А нам важно, чтобы там, где, например, должна быть снос и забудова старых серий, да, чтобы это была тоже продуманная вещь. Мы ее рисуем в этом ДПТ, проектируем, баланс считаем. Но никто не говорит о том, кто это будет выполнять, за какие деньги, какие сроки. Вот беда в чем. Будь ласка, головня Роману, громадянська позиція. Шановний доповідач, у мене до вас прохання, маленьке зауваження. От з приводу надання проєктних планів під час от розгляду питання детальних планів територій. Минулого разу, коли ми минуле ДПТ розглядали, ці були надані проєктні плани. Цього разу, на жаль, в проєкті рішення їх не було. Тоді в нас ще попереду багато
анонсується розгляду детальних планів територій, важливих документів, їх потрібно досконально вивчати, тому прохання їх надавати надалі. Дякую. Я прошу пробачення, якщо пробачити цей раз, то наступного буде все зроблено як треба. Будь ласка, наступний Негрич, Удар Солідарність. Шановний доповідачу, у мене до вас два запитання. Перше запитання... Сергій Анатолійович, я тут. Перше запитання, якщо після прийняття детального планування території, там будуть якісь сутички з місцевими мешканцями, хто буде за це відповідати, хто візьме відповідальність? Це одне питання. Друге питання, я прочитав ваше інтерв'ю, де ви забудовників сказали, що вони жадібніші за колумбійських баронів. То може ми... Ну, так було написано. То може ми тоді приберемо там будинки і засіємо рослинністю, яка росте в Колумбії? Ні, я поняв. Я не помню, это не из моего лексикона, я по-другому говорю. Я говорю, что алчность забудовников, похоже, что если спеть на мотив варшавянки, то звучит так: метры квадратные веют над нами. Это понятно, это объяснимо, и никто в этом никого не обвиняет. Потому что жизнь такова, что люди, получив правдами-неправдами площадку, хотят ее максимально понести с нее зыск. И тут вот регулятивный наш с вами орган должен, и генплан должен ограничивать то, что можно ограничивать. Мы сейчас разрабатываем, где четко будет написано конкретно этой площадке, ни выше, ни ниже, с отступами такими-то, функция такая-то. Не крематорий, а этот самый цветочный магазин. Поэтому то, что я там где говорил, тоже надо делить на два. Некоторые... Если будут, значит, давайте так, мы взрослые люди, вот там сейчас в касках и без касок стоят две группы. То, что сегодня изменяется картина, ну, заметьте, вот сейчас приближаемся к выборам, и начинается это напряжение. Я это связываю с этим, во-первых. Во-вторых, абсолютно правда, есть такие объекты, которые действительно без мордобоя, ну, трудно понять, что происходит там, понимаете? Но самое последнее, что волнует меня, как жителя города, как гражданина, то, что не только же ведь люди формируются, жители формируются в какие-то команды для борьбы за свои интересы, также стали понимать это и инвесторы, ну, забудовники. И они уже, продав квартиры на каком-то этапе людям, уже сталкивают людей и тех, и других, кто купил, а кто не купил между собой. Это вызывает вот такие вот ожесточенные сцены. На мой взгляд, избежать этого можно только одним способом – быть открытыми до конца. Мы, вот я говорю, мы сейчас подняли этот вопрос, он курируется мэром, я там секретарь в этом центре всего лишь. Но там очень большая группа лиц, и мы сейчас на бочку выложили сначала 50 проектов, я могу здесь сказать, все равно показывают по телевидению, человека, который впрямую с этим не связан, но это Войцеховский Анатолий Петрович, 50 его объектов, которые незаконны, 100%, я могу сейчас, я боюсь слова незаконный говорить там, где... По закону есть документы, но они градостроительно неправильные, понимаете? А вот незаконные, которые объекты, то я вот их назвал, это точно, которые в промзоне дом вырос, на там, сям и так далее, без документов на землю, без разрешения и так далее. Что касается противостояния людей, мне кажется, что чем больше мы будем открыты, тем лучше. Но город должен развиваться. Не может такого быть, чтобы мы сейчас остановили развитие города и сказали, все, забыли, все рады. Все довольны. Будь ласка, наступний Швирит Микола, Удар Солідарність. Микола Швирит, фракція Удар Солідарність. Шановний Сергій Анатолійович, я підтримую вашу позицію по даному питанню. У мене питання наступне. Мене наступне питання. У нас є в Києві огромний мегаполіс, Троєщина, ви знаєте, прекрасно, 400 тисяч населення приблизно на материковій частині. Нам по-любому рано чи пізно треба туди будувати метрополітен. От мені хотілося б знати вашу позицію як головного архітектора, як людина-фахівця в містобудуванні. Яка позиція нашої архітектури? Проясніть нас, будь ласка. Бальзака, Маяковського. Я розумію. Зараз, одну хвилинку. Шановний пане Миколе, я величезно ставлюсь до вас з повагою. Ви можете звернутися з таким запитом до пана Целувальника, він нам розповість на депутатських слуханнях у вівторок. Зараз ми обговорюємо питання порядку денного, яке називається «Затвердження детального плану території в межах вулиці Академіка Крижановського, вулиці Академіка Вернацького, вулиці Краснова, залізничний коль у Святошинському районі». При всій повазі, я прошу всіх колег задавати запитання і робити виступ тільки стосовно питання порядку денного. Інакше ми з вами і до кінця тижня не доїдемо. Прошу, пане Миколе, зі всією повагою, вівторок буде ціла панель з цього приводу. Будь ласка, пані Янченко, головна.
Янченко, фракція ДМС. Шановні доповідачі, дякую вам за презентацію. Розробка детальних планів територій і їх затвердження – це надзвичайно позитивна взагалі тенденція. І я дуже рада, що якраз Київська міська рада розпочала активно працювати у цьому напрямку. Втім, ми маємо розуміти, що це, що детальні плани територій ми приймаємо, це стратегічний документ по розвитку певних мікрорайонів. Тому я би хотіла ще раз задати уточнююче запитання. Ви згадували про це в своїй презентації. Враховуючи, що відбудеться значне ущільнення населення, яке перевищує, в принципі, норми, але ну, Київ – це Київ, мегаполіс. Мене більше цікавить інфраструктурне забезпечення нового району. Скажіть, будь ласка, скільки передбачається за нормами і скільки враховано в даному детальному плані територій парку місць, а також місць у дитячих садках і школах? Дякую. Ну, дякую за запитання. Дивіться, ну я вам зараз скажу так, про зелень, от у мене тут перед очима. Зелень, зелене насадження загального користування збільшиться з 4,8 до 6,5 гектарів, так? Тепер стоянок, місце зберігання транспорту должно бути составлено уже здесь в проєкті 2022 машиномісця, в гостєвих автостоянках ще буде 202 місця. Тепер да, это вот я хочу, извините, я вот здесь могу воспользоваться, объяснить, чтобы, смотрите, у нас была практика в городе Киеве в прошлые годы, ее отменили законодательно, но она была законная практика. Разрабатывались так называемые местобудивные обґрунтування, внесенные изменения до генерального плана, да, так называемые. Почему я говорю так называемые? Потому что 95% они вообще не разрабатывались. Только для одной цели – всунуть дом где-то. И все это выглядело, что так оно генпланом, из-за чего я и говорю Владимиру Дмитриевичу, что генплан весь сейчас побит как молью, пальто старое. Так вот, детальный план, вот этот детальный план, вы его можете видеть без разработки специалистами, дипломированными и этими самыми сертифицированными. Эта работа не может пройти здесь никак. Это не то, что называлось первым пунктом в решении приняты такое-то огурлывание, а вторым пунктом внести зміни до генерального плана, чего не робилося взагалі. Это официально нормально. Единственное, на чем я вот с этим своим настаиваю, чтобы мы имели возможность, мы сейчас над этим работаем с Минрегионом и с Комитетом Верховной Рады, чтобы мы могли отрабатывать вот эти изменения, которые мы делаем на конкретной площадке, взагалі в расчете баланса генерального плана, вы понимаете? Потому что если мы на 150 штук площадок по городу изменим, мы не будем знать потом, куда ехать, откуда ехать и так далее. То есть транспорт и так далее, и так далее. Все должно учитываться. Ну і зрозуміло, будь ласка, Єськіна Олена, Удар Солідарність. І я прошу колег з кулуарів повертати. Пані Олена, одну секунду. А ви мені тоді час вам, не рахуєте? Я, пані Олена, дам вам час. Шановні колеги, які в кулуарах, я прошу повернутися до залу. Ми завершимо обговорення. Зараз буде голосування. Я прошу колег, які знаходяться в кулуарах, повернутися до сесійної зали і продовжити працювати. Пані Олена. Будь ласка, включіть мікрофон Олені Єськіної. За отчество, не знаю. Сергій Анатолійович, при всій повазі, ось ми зараз повинні голосувати, але ви нам надаєте лише межі, а не проєктний план рішень детального плану територій. Лише межі проєктування ви надаєте. У той час, як повинні надавати повний комплекс рішень по проєкту детального плану територій. Я не розумію. Це перше. Будь ласка, поясніть, що значить межі. По-друге, що стосується проведення громадських обговорень. Вони проводяться у віртуальному форматі. На мої багаточисленні депутатські звернення змінити форму ви не реагуєте. Ну, не можуть проводитися таким чином обговорення детального плану території, коли не всі люди отримують інформацію про його проведення, зацікавлені особи. Не всі мають доступ до інтернету, не всі мають фахову кваліфікацію для того, щоб повноцінно ознайомитися з усіма матеріалами. Тому громадські обговорення детального плану територій повинні проводитися виключно в реальному форматі. Виключно з консультацією фахівців ваших, з демонстрацією матеріалів. Тоді ми не будемо мати проблем після їх обговорення. Пані Олена,
Я зрозумів. Пані Олена, я зрозумів. Будь ласка, пані Олена, можна я вам про межі і про віртуальне і реальне обговорення? Я не зрозумів питання, чому я про межі, коли я там і цифри, і план показував, де що робиться. Це перше. Інше, насчет обговорення, я вам гарантую, що це було, окрім обговорення, як це ви пропонуєте, це воно було таке. І це було віртуальне. Якщо ви проти віртуального, як ви кажете, тобі смисля, ми це знімемо. Але ми пройшли ті обговорення, які мають бути. Ми все це робимо із законом. От будь ласка, якщо ви на наступне обговорення я вас як експерта з містобудування запрошу персонально. Так, ви ж казали до кожного чоловіка. Будь ласка, ну, жінки, будь ласка, наступний Кутняк Святослав, Свобода, я прошу. Я не жартую. Пане Сергій Анатолійович, все, ви відповіли на запитання. Пані Олена, не входьте в дискусію, будь ласка. Доброго дня, шановні колеги, доброго дня, пан Целовальник. У мене все-таки більше питання до нашого мера діючого Кличка. От ми зараз розробляємо дуже важливе питання для всього міста Києва. Це детальний план території. Це дійсно дуже важливе питання. От я б хотів би почути позицію все-таки нашого мера, щоб він також брав на себе відповідальність. Бо кожна сесія починається з того, що наш мер каже, треба плідно працювати. Ми повинні показати киянам, як нам працювати. Пане Святославе, задайте запитання. Ні, я зараз задам. Я задайте запитання стосовно питання порядку денного. Будь ласка, я хочу спитати, де наш мер. Питайте. Вийдіть в кулуари і привітайтеся з мером. Він спілкується з представниками ВО «Свобода», які там активізують. Я вам відповім на це. У вас є по детальному плану території питання? Прошу, задавайте. Задавайте питання по детальному плану території. Я вам нагадую, згідно з вимогами регламенту. Я хочу задати своє питання і також спитати. Прошу, Святослав Кутняк. Напам'ятаю вам, нагадую вам, вимоги регламенту, що головуючий має право припинити виступ депутата, який не стосується питання порядку денного. Ви свою політичну заяву зробили, вам враховано, можете про це написати у Фейсбуці. У вас є запитання щодо питання порядку денного? Немає. Дякую. Будь ласка. Ще раз повторюю, я вам даю слово. Якщо ви по другий раз не скористаєтесь своєю можливістю обговорювати або задавати запитання доповідачу стосовно питання порядку денного, я буду змушений перервати ваш виступ. Прошу, включіть мікрофон Святославу Кутняку. Повторюю, Олексій Юрійович, моє полягає питання в тому, чи пан Целовальник проінформував, чи пан Кличко знає про цей детальний план. І в мене питання, я б хотів би почути його безпосередню позицію. Що наш мер думає про цей детальний план території? Питання зрозуміло. Пан Целовальник, як доповідач, доповідаєте, чи інформували ви Віталія Кличко? І як ви думаєте, що думає з цього приводу Віталій Кличко, оскільки це дуже цікавить Святослава Кутняка? Будь ласка. Я не знаю, як серйозно відповідати на питання. Я лично не інформував, тому що це не якось так. От є процедура, яку я виконую. Я тут вам доповідаю. Як головуючий повідомляю колегу депутата Кутняка. Це є проект рішення, який переданий всім депутатам, в тому числі міський голова, ознайомлений з цим проектом рішення. Своїх заперечень, зауважень з приводу цього проекту рішення він не подавав. Це означає, що він підтримує цей проект рішення і пропонує про нього голосувати за. Наступний, будь ласка, Кримчак Сергій, Демократична партія. Шановний Сергій Анатолійович, можна є питання від фракції, може не вкластися. Чи в цьому детальному плану території є територія, яка не відповідає за призначення генерального плану? Що маю на увазі? Чи може детальний план території фактично вносити і переводити частково комунально-складські території за функціональним призначенням, які в генеральному плані, до іншої категорії чи до іншої функції, чи детальний план в цьому розумінні, в даному випадку цей, лише уточнює позиції генерального плану, які є діючі. Не для кого не секрет, що діючий генплан 2002 року вже значно застарів і потребує внесення змін, в тому числі і в порядку демографії, тому що Київ сьогодні перенаселений, у нас більше населення, більше автомобілів і так далі. Це треба допрацьовувати. Тому питання основне полягає в тому, яка ваша позиція з приводу цього, тому що це питання на законодавчому рівні не урегульоване. Ми повернулися до початку мого виступу, де я казав, я казав про те, що є певна дисбаланс в законодавстві, бо, як я казав, в законі про містобудівну діяльність регулювання
фінансування місцевої діяльності, в 19 статті сказано, що ДПТ розробляється з метою визначення планувальної організації і функціонального призначення, якщо, про що ви спрашуєте. Визначення. Російською мовою це определення, правильно? Тобі ж визначатися можна по, чи бути по цьому, чи бути по іншому, тобто зміна. А в ДБН, який державна будівельна норма, яка встановлює регламент розробки ДПТ, сказано, що з метою, розробляється з метою уточнення у більш крупному масштабі положень генерального плану. Так от, тобто і так читайте, но я не хочу быть здесь клоуном. И я об этом откровенно говорю, и об этом мы обсуждаем. Это есть законодательный некий нюанс, который обсуждается сейчас и в Верховной Раде, в комитете, и в первого... ну и лично я с Зубко на эту тему говорю, что надо помогать, потому что мы просто в пате находимся. Значит, поэтому в этой работе, это ваш вопрос был, есть ли изменения? Да, коснулись изменения промзоны, о чем говорил Владимир Дмитриевич. Промзоны. Коснулся в той мере, где сами собственники этих промпредприятий написали нам письма, и они готовы не... Ну, я не знаю, Владимир Дмитриевич, я не знаю. Відповідайте, не реагуйте, у нас колеги зараз емоційно, вони голодні, хочуть вже на обід. Тому... А можна пропозицію і на цьому мені? Будь ласка, Діденко Ярослав. І на цьому завершуємо. Прошу. Дякую, Ярослав Діденко, Печерська. Шановний пане архітектор, ну дякую, цікава доповідь, як фахівець, багато років вас знаю. Були разом десь на протистояннях. У мене таке питання, от ДПТ території починаємо. Всім киянам дуже цікаво побачити. Скажіть, а обговорення і вивчення думки громади? Наближених будинків, наближених мікрорайонів, якщо це стосується як даного питання промзони, якось вивчається, з ким обговорюєте, може з ОСНами, якимись об'єднаннями, громадськими організаціями, депутатами-мажоритарниками. Щодо наступне питання щодо інфраструктури. А торгівельні, ну, я так розумію, там заплановані житлові комплекси, да? В майбутньому. Інфраструктура, торгівельні об'єкти, соціальна інфраструктура. Якщо це уточнення генерального плану, цей детальний план. Скажіть, для Печерська, для мене характерно те, що просто знищена існуюча інфраструктура. Колись показовий район просто знищено було. А оці нові забудови, вони включають таку інфраструктуру? Чи буде життя в цих нових мікрорайонах зручним для людей? Ні, не. Дивіться, дякую за запитання, воно професійне і правильно. Ви говорите о том, що от ДПТ, чому я настаював на тому, щоб ми почали їх робити, і ми робили. ДПТ, когда разрабатывается с нормами профессионалами, то в этих габаритах, в этих рамках, плюс я к ним подключаю и транспортные узлы примыкающие, потому что надо понимать, разрабатывается все в соответствии с нормами. Первичное обслуживание, которое должно быть в микрорайоне, здесь все присутствует. И школы, детские сады, и там я перечислял, какие из них. Торговые... Но, например, объекта районного значения или городского значения в этой зоне проектной, планувальной зоне, именно в этом месте не предназначено. Ну, скажем, театра там, или большого там, ТРЦ не предназначено. Здесь весь комплекс необходимых для жизни, полноценной жизни людей соблюден. Это гарантирую. И потом вы спросили насчет обговорений. Я сейчас просто, вот сию минуту, видимо, плохо подготовился, не могу вам назвать конкретно, кто был на обговорениях, но они проводились воочию. Вот. Ну, как вы говорите такое? Ну, вот это тоже голословное заявление. Шановні колеги, чи є в когось ще додаткові запитання з цього приводу? Немає. Я ставлю на голосування запропонований проект рішення і прошу визначатися. Голосуємо, шановні колеги. Прошу. Богдан Володимирович, ви вже скористалися своїм правом. Будь ласка, працюємо. За 64, проти 4, утрималось 0, рішення прийнято. Будь ласка, наступне питання порядку денного. Дякую. Розділ надання. Доповідатиме хто? Володимир Прокопів? Прошу, будь ласка, включіть мікрофон голові профільної комісії. Шановні колеги, до вашої уваги другий розділ надання. Пункт перший про передачу товариству з обмеженою відповідальністю «Автобан-сервіс» земельних ділянок для експлуатації та обслуговування об'єктів транспортної інфраструктури, під'їзду та виїзду до автозаправного комплексу на перетині вулиці Полярної та вулиці Петра Дехтяренка. Кадастрова справа Д-68-60. Шановні колеги, з цього приводу питання. Володимир Дмитрович, у вас з цього приводу питання? Прошу, будь ласка, мікрофон Бондаренка з приводу питання «Автобан-сервіс».
Володимир Бондаренко. Ну от ми розглядаємо конкретне питання, і воно дійсно, очевидно, потребує розгляду і ухвалення, тому що всі проблеми, пов'язані з транспортом, вони комплексно повинні розглядатися. Ми беремо шматочок, десь розглядаємо. От щойно ми там прийняли рішення, згідно з яким фактично заблокована транспортна магістраль мимо Академмістечка і знищено промислову зону замість того, щоб створити там технопарк, лізуть туди з будинками, бо вони вигідні, це чергова зона. Так от, щоб тут не було, там немає у сусідів ніяких заперечень з цього приводу. Не буде там чергового мордобою і так далі. Прошу відповісти на запитання, колеги. Там існуюча заправка, а це під'їзди до цієї заправки. Тобто вони, під'їзди, вони використовують земельну ділянку цю фактично, але намагаються оформити, щоб сплачувати орендну плату. Зрозуміло. Інших зауважень, заперечень немає, шановні колеги. Ставлю на голосування цей проект рішення. Прошу визначатися. За 71, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Наступне. Прокопів, включіть мікрофон, будь ласка. Шановні колеги, пункт 2. Про передачу товариству «Комфорт Спорт» земельної ділянки для експлуатації та обслуговування фізкультурно-здоровчого комплексу по вулиці Регенераторній 4Б, літера 1М. Кадастрова справа Д-68-14. Товариство, питання. Марк Грейс, прошу, з цього приводу. Радикальна партія. Вибачте, будь ласка, а за якою ціною ми будемо надавати їм цю ділянку в оренду? Питання зрозуміло. Зараз, будь ласка, дайте відповідь. Це не питання? Ви сказали, за якою ціною? Включіть, не виключайте мікрофон Марку, він не завершив. Зараз, питання. Будь ласка, це не півпитання. Тобто на общих основаннях, так можна сказати? Загальні засади. Да, на загальних засадах. Я говорив із мешканцями Комфорттауну, і власники Комфорттауну прив'язали ціну на виплату розстрочки до долару. І зараз люди платять втричі більше. Чому тоді місто не може так поступити із самим Комфорттауном? І не прив'язати орендну плату та інші платежі в бюджет до долару? Прошу, дайте відповідь, чому місто не робить обіг долара в нашому з вами бюджеті. Місто якраз це також держава робить. По-перше, ми провели ж індексацію нормативно-грошової оцінки, а з 1.7 вводиться нова грошова оцінка і орендна плата буде збільшена. Тобто в даному випадку 5-7% вони будуть сплачувати від нової нормативно-грошової оцінки. Зрозуміло. Є ще запитання? Немає. Ставлю на голосування товариство на цей проект рішення. Прошу визначатись. За 65, проти 0, утрималось 5. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне. Про передачу товариству «Грін Енерджі» земельні ділянки для експлуатації та обслуговування адміністративного будинку на вулиці Пилипа Орлика, 1/15. Кадастрова справа А-207-80. Колеги, питання, зауваження немає. Ставлю на голосування. Прошу. За 77, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне. Про передачу товариству «Грант» земельної ділянки для обслуговування та експлуатації одноповерхового нежитлового приміщення магазину по продажу продовольчих товарів на вулиці Полковника Шутова, 6, літера Б. Кадастрова справа Д-5705. З цього приводу Вовченко має Олександр, Радикальна партія Ляшко. Будь ласка, прошу. Шановні колеги, дане рішення, на перший погляд, нічого поганого немає. Передаємо всього лише 1% землі під обслуговування, але під обслуговування об'єкту, який є самочинним будівництвом. І його введено в експлуатацію за рішенням суду. Тобто, даним рішенням ми даємо зелене світло забудовникам, порушникам закону, замість того, що навпаки ми повинні контролювати і вживати заходи для неповторення даних випадків.
то я пропоную не голосувати. Дякую. Уточнення. Ви пропонуєте не голосувати, мотивовуючи тим, що ми не повинні виконувати рішення суду, так? Ні, рішення введено в експлуатацію через рішення суду. Ну, ви знаєте, є така у нас схема, давно працює. Рішення суду є правовстановлючим документом. Самочинне будівництво. Ось рішення. Зрозуміло. Є, пане Олександре, уточнення для сесійної зали. Чи є, чи це рішення скасовано, апеляційна інстанція чи касаційна? Нема, не скасовано. Воно є чинним. Зрозуміло. Будь ласка. Шановний головуючий, шановні колеги, ми маємо ситуацію, в якій є існуючий продовольчий магазин, щодо якого жодних скарг нема, мешканці ним користуються, під ним знаходиться земельна ділянка, яка де-факто використовується, за яку місто не отримує орендної плати. Результатом прийняття нашого рішення буде можливість підприємцю заключити з містом договір оренди, в результаті чого буде наповнюватись міський бюджет. Розуміло. Чи є інше зауваження у колег? Немає. Ставлю на голосування, прошу визначатись. А, будь ласка, Місюренко Євген, одну хвилинку зупиніть голосування. Прошу, колеги, коли вже піде голосування, прохання. Вже, ну, будь ласка, голова комісії. Євгеній Місюренко, фракція Радикальної партії Олега Ляшка. Це питання неодноразово піднімалося, воно проходило через комісію. Дійсно, там іде завдяки судів взяли у власність дане приміщення. Будь ласка, від фракції, щоб всі... Всім хочу нагадати, це колись приміщення будували співробітники Солом'янського райвідділку. Вони заключили договір оренди з певною юрособою. Потім ця певна юрособа признала договір оренди недійсною і таким чином привласнила собі дане приміщення. Але ця юрособа продає приміщення іншій юрособі, де засновники – одні й ті ж, адрес реєстрації один і той же. Так можливо, щодо оспорення судового рішення візьметься наша Київська міська державна адміністрація і поверне у власність громаді дане приміщення. А потім, якщо ми зараз віддамо їм землю, то потім ніякого приміщення ніхто не поверне. Дякую. Зрозуміло. Колеги, є ще пропозиції? Немає. Ставлю на голосування запропонований проект рішення. Прошу визначатись. За 66, проти 9, утрималось 2. Рішення прийнято. Наступний, будь ласка. Про надання земельної ділянки комунальному підприємству «Консультативно-діагностичний центр» Шевченківського району міста Києва для експлуатації та обслуговування будівель і споруд поліклініки на бульварі Тараса Шевченка, 19, вулиці Комінтерно, 2/4. Кадастрова справа А-212-75. Є пропозиція комісії відповідно до рішення Київської міської ради про перейменування вулиць в Шевченківському районі міста Києва в проєкті рішення слова «вулицею Комінтерно, 2/4» замінити словами вулиця Симона Петлюри, 2/4. Колеги, з цього приводу немає зауважень. Ставлю на голосування. Прошу. За 82, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Наступне. Про передачу товариства АТБ «Інвест» земельної ділянки для реконструкції та обслуговування магазину продовольчих та непродовольчих товарів на проспекті Оболонському, 52А. Кадастрова справа А-208-84. Є пропозиція комісії підтримати проект рішення за умови викладення цільового призначення земельної ділянки в наступній редакції для експлуатації та обслуговування магазину. З цього приводу записалися Вовченко, Грейс, Бондаренко. Правильно я розумію? Прошу, будь ласка, Олександр Вовченко. Включіть мікрофон. Шановні колеги, нещодавно, в кінці минулого року, ми прийняли рішення з вами щодо маркування російських товарів. Нами було проведено інспекцію по місту Києву, як супермаркети великі дотримуються даної вимоги. І на першому місці якраз компанія, дана компанія АТБ, яка грубо порушує, і це підтверджено комісіями відповідними Київради, порушує
прийняте нами рішення. Тобто з метою отримання вигоди вони ігнорують той факт, не повідомляють мешканців Києва, що дані товари російського походження, дані кошти потім нам повертаються в вигляді зброї, якщо можна від фракції, то я пропоную, поки дана компанія не почне виконувати в магазинах на території міста Києва рішення, яке ми з вами прийняли, то призупинити на місяць, на два, ми знову проінспектує відповідна комісія Київради, і тільки після того повернемось до прийняття даного рішення. Дякую. Розуміло. Наступний, будь ласка, Грейс Марк. А, будь ласка, Прокопів прокоментує. Шановний головуючий, шановні колеги, я потрачу хвилину вашого часу, але прошу уважно дослухатись до тих кількох тез, які я спробую донести до вас. Ви кажете, що продукти і гроші потім приходять до нас в вигляді якихось зброї і інших речей. Я прошу вас зрозуміти одне, що нашим рішенням, яким ми не даємо земельну ділянку, ми звільняємо фактично від сплати орендної плати цих підприємців. Невже ви вважаєте, що за те, що вони порушують законодавство в якійсь іншій, галузі, вони мають право безкоштовно користуватися земельною ділянкою? Я вважаю, що ні, це перша теза. Наступна теза. Ми не надаємо землю, і це не підприємців нас просить. Ми тих людей, які використовують де-факто земельну ділянку, заставляємо оформляти її згідно з чинним законодавством. Прошу вас прийняти і дивитись на ті рішення, які ми приймаємо з цієї точки зору. Кожне наше рішення – це сотні тисяч гривень, а то й мільйони до міського бюджету. І давайте, поки ми розберемося, кожен день міський бюджет втрачає гроші. Це лікарі, вчителі і всі соціально незахищені верстви населення. Кожен тиждень, який ви переносите, місто втрачає, недоотримує ці кошти до бюджету. Це фактично ви з популістськими заявами забираєте ці гроші з кишень людей. Я дуже прошу депутатів зважити на мою промову, почути в ній раціональне зерно і працювати в режимі забезпечення міського бюджету необхідними коштами. Дякую. Прошу, будь ласка, Марк Гресь, Радикальна партія. Да, я дуже поважаю принциповість та раціональність пана Прокопєва, але ми перебуваємо у стані війни, і ті ж вчителі, і ті ж лікарі отримують цинкові домовини з тієї території. Не треба про це забувати. Не треба забувати про те, що мережа АТБ є одним із головних роботодавців на окупованих територіях, тобто і в Криму, і на сході країни. Ні, зараз розглядається питання в Верховній Раді про націоналізацію цієї мережі. І кожне рішення, яке ми приймаємо на підтримку цієї мережі, є заохочування цієї мережі до тероризму. Я розумію доводи, і якщо б це була не така ситуація, я б задоволення би прислухався би і до пана Прокопєва, і я прислухаюсь до його логічних рішень. Але це питання принципу. І під час війни ми вимушені іноді йти на принцип. Будь ласка, наступний — Бондаренко Дмитро, громадянська позиція. Дякую. Наша фракція буде підтримувати дане рішення обов'язково з правками комісії для реконструкції та обслуговування. Дякую. До експлуатації і обслуговування. Без реконструкції. Без реконструкції, так, да, з правками комісії. Да. Зрозуміло. Будь ласка, Опачий, Удар Солідарності. Ігор. Шановні друзі, шановні присутні, я хотів би підтримати пропозицію пана Прокопєва. У нас дійсно справа в тому, що земля мандрує за майном. Якщо в випадку зміниться власник майна, то, звичайно, і земля буде уже у нового власника. Тому немає сенсу не підтримувати таке рішення, тим більше, що це йде питання про надходження до бюджету міста Києва. Дякую. І завершує, я так розумію, Странніков Андрій Миколаївич з цього приводу обговорення. Шановні колеги, ну я дуже мало виступаю на земельних питаннях, але оскільки це справді дійсно пов'язано з надходженням коштів до бюджету, вже зараз просто не втримуюсь.
Я слухаю деякі виступи, і таке враження, що перебуваю в якомусь задзеркалі. Ми не підтримаємо цей проект рішення, тому що таким чином ми фінансуємо там сепаратизм. Чи... Да ми навпаки, якщо ми не підтримуємо цей проект рішення, то ми якраз зробимо краще цій самій мережі, яка з задоволенням не буде платити до бюджету. І більше того, до бюджетної комісії щодня находять десятки депутатських звернень з одним проханням – дайте кошти. Ніхто не звертається з питанням – візьміть гроші, або ось іще варіанти заробітку. Тільки дайте, дайте і дайте. Тому я просив би депутатів відповідально ставитися, що для того, щоб кошти з бюджету виділялись, їх хтось туди має туди приносити. І наш ресурс, наше природнє право – це користування нашою київською землею, це ледь не основне джерело нашого доходу. Тому, будь ласка, голосуємо за. Товариство, інших закликів немає. Ставлю на голосування цей проєкт рішення. Прошу визначатись. З правками комісії, озвученими головою. За 69, проти 10, утрималось 2. Рішення прийнято. Наступний, будь ласка. Включіть мікрофон. Про передачу товариству «Релікт» АЕС земельної ділянки для обслуговування та експлуатації адміністративного будинку на вулиці Виборській, 16/15. Кадастрова справа Д-57-65. З цього приводу Микола Швирит, прошу. Шановні колеги, ми вже неодноразово піднімали цей момент. Я ще раз акцентую увагу шановного доповідача. Володимир Володимирович, коли ви говорите про передачу, нас слухають мільйони людей, не тільки в Києві, а й по всій Україні. Добавляйте, будь ласка, слово про передачу в оренду, щоб не складалось враження, що ми розбазарюємо землю, розумієте? Тому що не всі в курсі справи, що ми її передаємо в оренду, і підприємці сплачують орендну плату, яка йде в бюджет Києва. Дякую. Пане Володимире, прошу прийняти рекомендацію, акцентувати. Пане Миколо, я з усією повагою до вас, але земельну ділянку, безкоштовну власність ми можемо надати, що ми в принципі з вами активно і робимо, тільки громадянам в випадку приватизації земельної ділянки, яка знаходиться під їхнім домоволодінням. Всі решта земельної ділянки або передаються в оренду, або продаються підприємствам. Розбазарювання передачі безоплатно будь-якому приватному чи державному підприємстві абсолютно виключене апріорі. Такого не може бути в принципі ні згідно закону, ні згідно здорового глузду. Тому мені здається, що в залі сидять освічені люди і розуміють, що весь розділ передача – це передача земельних ділянок в оренду, а не передача, тому що нам так заманули. З інших причин обговорювати цей проект рішення немає. Ставлю на голосування. Прошу визначатися. За 81, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Наступне, прошу. Про передачу земельної ділянки товариству «Едельмар» для експлуатації та обслуговування адміністративно-офісних будівель на вулиці Червоноармійській, 10, кадастрова справа А-215-79. З цього приводу записались Мандрик, Бригинець. Правильно я розумію? Це не помилковий запис? Прошу, Мандрик, депутат. Шановний головуючий, до мене як до мажоритарного депутата звернулася громада саме з території будинків, які ми зараз розглядаємо, з занепокоєнням, чи правомірно і відповідає нормам відведення земельних ділянок при будинковій території по Червоноармійській 10 і 12. Тому дуже прошу вас дати протокольне доручення земельній інспекції здійснити виїзну перевірку щодо фактів, викладених у листі пана Жукова, голови ОСН, від 7.05.2015 року. Ви також отримували ці листи і є за вашим підписом Зарябікіна, Кличко, саме зробити таку перевірку. Тому дуже прошу вас дати протокольне доручення, включити мене в цю групу, включити пана Жукова, голову ОСН. Я думаю, що ми, коли впевненимося, що там все відповідає, то не буде ніякої більше напруги. Ще раз, протокольне доручення, ви ж кажете, що вже є доручення, ще четверте дати доручення?
Вже дано доручення провести цю нараду. Вона вже доручення зроблено. Пані Валентин, вже все відбулося. Він десь запізнився, пан Жуков. Що таке земельна інспекція? Пані Валентина, земельна інспекція, уточніть, що це за орган? Будь ласка, Прокопій Володимир Володимирович. Шановний головуючий, шановні колеги, я підтримую також прохання пані Мандрик. Були звернення мешканців з приводу того, що може бути захоплена їхня прибудинкова територія. Комісія туди виїжджала, встановлювала межі цієї земельної ділянки. Ми не знайшли там порушень. Оскільки є ще скарги і звертаються до мажоритарного депутата, в департамент земельних ресурсів має відповідну інспекцію, нехай вони вийдуть і встановлять факти. Якщо будуть знайдені якісь порушення, будемо вживати відповідних мір. Департамент земельних ресурсів, яка у вас інспекція? Розкажіть нам. Що за інспекція? Це не сільхозінспекція, це інспекція самоврядного контролю, яка дійсно наділена повноваженнями щодо виявлення порушень земельного законодавства. І дійсно ми, наша інспекція виїжджала туди, робила обстеження, складався акт, але не було виявлено жодних порушень. Якщо треба ще раз виїхати, ми вийдемо. Що значить ще раз? Ви вже виїжджали туди? Так. Це вже питання розглядали, що коли відводили цю земельну ділянку. Мікрофон, не мені. Пані Валентино, слухайте, вам вже дають пояснення. Почекайте. Це питання вже розглядається півроку. Дійсно, там відбуваються скарги. Минулого року, коли відводилась земельна ділянка Фідобанку, тоді виїжджала саме інспекція департаменту земельних ресурсів, але не зафіксувала жодних порушень. Якщо необхідно ще раз виїхати, ми це зробимо. Немає питань. Тоді в мене позицію голови комісії. Я розумію, що ми пропозицію зняти з порядку, з розгляду. Чи ми голосуємо, а інспекцію направляємо? Окей, все, тепер зрозуміло. Одне іншому не перешкоджає. Так. З цього приводу записалися, будь ласка, Бондаренко Дмитро, громадянська позиція. Бондаренко, громадянська позиція. В нас є якраз пропозиція відправити на допрацювання і зняти сьогодні з розгляду. Тому що запитань у громадськості там дуже багато. Там дійсно є проблема в тому, що це приміщення, воно було у власності компанії Фідобанку. Після цього була змінена адреса. Під змінену адресу була виокремлена частина будівлі. Вона передана іншій компанії. Під нею відводилась ділянка землі. А виділення окремої адреси там відмінялося. Це дуже давнє і проблемне питання. Тому ми вважаємо, що його треба додатково більш якісно вивчати. Тобто пропозиція зняти сьогодні з розгляду. Дякую. Давні і отак до сих пір ніхто не вирішив. І знов не вирішимо. Я хочу сказати, що орендна плата на рік 6 мільйонів гривень за цю земельну ділянку. Хтось в цьому залі може сказати, що воно давнє, воно не вирішено. Чому воно не вирішено? Давайте його вирішимо. Вам відповідає керівник департаменту. Інспекція була, порушень не встановила на ті скарги. Ще раз перевіряти. Будь ласка, голова комісії. Я прокоментую, можливо, ряд колег відмовиться від виступу, і ми зекономимо час. Зараз відбувається, належало майно, яке знаходиться на цій земельній ділянці одному підприємству. Зараз буде в зв'язку з переходом права власності на майно, новий власник даного майна зобов'язаний оформити земельну ділянку на себе. Цим рішенням ми дамо можливість йому це зробити і підписати з нами договір оренди. В випадку не прийняття такого рішення, новий власник не зможе заключити договір оренди і не буде сплачувати ці кошти. Мова йде про 6 мільйонів. Якщо пан Бондаренко чи інші виступаючі, які хочуть ще півроку повивчати, готові компенсувати місту цю орендну плату, ми не будемо заперечувати. В іншому випадку буду наполягати на розгляді цього питання. Дякую. Ще раз. Зрозуміло, так? Ніхто не буде перешкоджати перевірці, встановленні факту, чи дійсно там відмірено справедливо, чи не справедливо, і тоді можна буде вносити зміни. Але це не повинно перешкоджати закріпленню за існуючим власником будівлі, яка там є. Це юридично дуже просто і зрозуміло. Єскіна Олена, будь ласка, удар солідарності.
Шановні колеги, до мене зверталися місцеві мешканці щодо цього питання ще під час того, коли ця ділянка відводилася Фідобанку. І незважаючи на те, що все ж таки ми опрацьовували це питання, але місцева громада була незадоволена рішенням, тобто там просто змінили номери, але площу не змінили, на яку вони нібито претендували. І вони дуже просять все ж таки з'ясувати межі їх прибудинкової території, тому що в них є певний сумнів. І після цього, я думаю, конфлікт буде вичерпаний. Тому я прошу це питання зняти, швидко це визначити. Я думаю, ну, що це можна зробити досить оперативно. І потім вже приймати відповідні рішення для того, щоб не провокувати конфлікт з місцевою громадою. Дуже дякую. Єдине уточнення, вже один раз вирішили, вони не задоволені, тому знов треба вирішити. Я уточнюю для залу, зал буде визначатися. Будь ласка, Мєліхо Тетяна Іванівна, «Батьківщина». Ні, Гаряга Олег, будь ласка, «Удар солідарність». Депутат Гаряга, «Удар солідарність». Шановні колеги, буквально вчора в мене була делегація на прийомі, якраз по цій адресі, Червоноармійська, 12. Чесно кажучи, в мене теж виникли які питання. Я би хотів, на жаль, не подивився витяг земельного кадастру, чим відрізняється попереднє рішення, чим відрізняється це рішення попереднього. Якщо було там Червоноармійська 10, потім 12, зараз 12 забрали, то, відповідно, то площа мала би і зменшитися цієї земельної ділянки, яка виходить, або додатися десь в іншому місці, да, якщо залишається та сама площа. От в чому і питання. Будинок 12-й, він маленький, да, дійсно, і, можливо, у нього там невелика прибудинкова територія. В принципі, по великому рахунку, треба і питання вирішити, щоб за землю платили, і щоб не було конфлікту в громаді. Тому що буквально в вівторок були громадські слухання в кварталі Попушкінський, от, там, і так далі. В тому числі, це фактично один той квартал, тільки з іншого боку. Тому пропозиція, дійсно, треба з інспекцією відпрацювати це питання. Тому що, ну, цей конфлікт буде далі, от приймемо зараз рішення, буде далі розвиватися, і це не заспокоїться. Будуть суди чи ще щось там і так далі. Але... Тобто залишити за банкрутом ви пропонуєте цю земельну ділянку? Яке рішення має прийняти державні мужі? Кутняк Святослав, прошу, дам свобода. Ще пояснення. Я хочу сказати, що межі земельної ділянки не змінились. Змінились, може, адреса почтова будинків, це можливо. Але межі земельної ділянки вже більше 10 років були оформлені у одного власника, потім Фідобанк і знову новий власник. Межі не змінились, земельної ділянки. І якщо є там якісь скарги мешканців, ну, завжди хтось скаржиться. Але виїжджала інспекція і зафіксувала, що ніяких порушень земельного законодавства немає. Відповідь зрозуміла. Прошу, колега Кутняк Святослав, «Свобода», включіть мікрофон. Ще раз доброго дня. До мене також зверталися мешканці по цій забудові. У мене, напевно, тільки виключно прохання, щоб зараз не було цих розмов. Дійсно, питання дуже болюче для мешканців. Вони у відчаї. Щоб було певне, може, громадське обговорення банальне. Я розумію, що були ще раз інспекції. Але якщо, наприклад, ще раз зібратися з громадою, з представниками мажоритарних округів безпосередньо тих, і показати по документам, що вони не порушують закон України про благоустрій, вони не порушують там, не знаю, правила по благоустрою міста Києва 2008 року, що вони не зазіхають на їхню прибудинкову територію, що склалася така от ситуація, що у них все нормально відбувається. І ще раз просто банально з ними поговорити і пояснити по всім документам. Бо я дуже сильно сумніваюся, що це було, наприклад, на місці з паном Жуковим, з комісією, з представниками Київради. Давайте зробимо якісь великі громадські слухання, запросимо тоді депутатів Київради, земельну комісію, вас безпосередньо, і будемо вирішувати це питання. Дякую. Прошу, колега Брегінець. Да, доброго дня, Павло Брегінець, «Удар солідарність». Ми вчора розглядали також це питання на комісії. Це історичний реал міста. Але після пояснення, яке я отримав у Володимира Прокопіва стосовно цього, що це технічне переоформлення з однієї юридичної організації на іншу, я не можу зараз заперечувати, але підтримую колегу Мандрик стосовно того, що потрібно зробити ще одну інспекцію і, мабуть, за участю місцевих жителів якимось чином все-таки провести ці кордони цієї ділянки, яка надається в оренду. Дякую.
Пропоную такий варіант. Виходячи з пропозицій депутатів, які звучали, головне – це задовільнити потреби мешканців з точки зору розуміння, справедливі їх зауважень чи несправедливі. Наступний варіант – протокольне доручення Поліщуку Олексію Григорьовичу, керівнику департаменту, забезпечити повторний виїзд відповідної вашої інспекції на місце, замір, запросити під час цього обстеження представників депутатського корпусу Мандрик, Бондаренка Дмитра, Кутніка Святослава, голову комісії Прокопіва, бажаючих, хто буде, повідомити так само, разом з паном Жуковим, головою СН, провести виїзне засідання інспекції та визначити, чи є там порушення, чи немає. Якщо є порушення, то відповідно запропонувати проєкт рішення про внесення змін з цього приводу. А зараз ставлю на голосування запропонований проєкт рішення. Прошу визначатись. Голосуємо. За 63, проти 0, утрималось 14. Рішення прийнято. Будь ласка, наступне. Про передачу земельної ділянки компанії Wellington Enterprise Limited для реконструкції, експлуатації та обслуговування соціально-побутового, торгівельно-розважального, культурного, готельного, офісного, спортивно-оздоровчого комплексу з закладами громадського харчування та автостоянками на вулиці Староноводницькій, 13Б. Кадастрова справа Д69-14. Є пропозиція комісії підтримати проєкт рішення за умови виключення з цільового призначення земельної ділянки слово реконструкції. Колега Странніков з цього приводу? Ні? Товариство, інших зауважень немає, тоді з зауваженнями комісії ставлю на голосування. Прошу. За 69, проти 0, утрималось 1. Рішення прийнято. Про надання земельної ділянки управлінню освіти Святошинської районної в місті Києві державної адміністрації для реконструкції середньої загальноосвітньої школи номер 140 і будівництва прибудови до неї з подальшою їх експлуатацією та обслуговуванням на вулиці Львівській, 47/8. Кадастрова справа 3670. Є пропозиція комісії підтримати проект рішення за умови викладення цільового призначення земельної ділянки в наступній редакції. Для реконструкції середньої загальноосвітньої школи номер 140 з подальшою експлуатацією та обслуговуванням. З цього приводу Бондаренко, так, Володимир Дмитрович, прошу. Так, Бондаренко, Батьківщина. Я закликаю всіх обов'язково підтримати це рішення, але там не тільки реконструкція, а й добудова необхідна, тому що мікрорайон Святошино в цій частині край низько забезпечений або недостатньо забезпечений шкільними навчальними місцями, а збудований фактично корпус біля 140-ї школи вже декілька років стоїть і розвалюється на очах. Його треба добудовувати, для цього треба виділяти гроші. І я разом з іншими депутатами звертався до комісії з бюджету, щоб це фінансування було достатнім для введення цього корпусу хоча б до наступного ближчого навчального року. Тому я не думаю, що тільки треба обмежувати реконструкцію, там треба добудовувати школу. Дякую. Колега Баленко, так, записався? Відмова? Баленко, прошу, включіть мікрофон. А, так. Виступайте. У вас... Я ж говорю, відмова. Відмова. Зрозумів. Пишняк так само відмова, чи немає? Пишняк. Народ, допоможіть рукою, що ви відмовляєтесь. Ні, не відмовляюся, я хочу слово сказати. Так скажіть, да. Так я ще кажу. Дивлюся. Шановні колеги, стосовно цього проєкту рішення, прошу підтримати, оскільки це давнє питання. І хотів би прокоментувати, що по даній школі є занадто багато проблем, і ми рухаємось там в двох напрямках. Перше, це хочемо знайти винних, бо в 2005 році було розкрадено 15 мільйонів бюджетних коштів, і школа була не збудована. Зараз через бюджетну комісію мені вдалося, і колеги мене підтримали, вибити 14 мільйонів 800 тисяч гривень на добудову цього недобудованого корпусу. Це стосовно інформації для депутатів, які, може, чогось не знають по 140-й школі. Дякую. Товариство, тільки заклики підтримати, інших немає. Ставлю на голосування. Прошу визначатися зі змінами комісії. Голосуємо.
За 80, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Колеги, зараз наступний розділ. Я пропоную порадитись. У нас 13 розділів, в середньому по 4-5 питань, тобто близько 50. Є пропозиція зробити обідню перерву. Чи готові працювати? Зал готовий працювати? Зрозуміло. Тоді продовжуємо нашу роботу. Прошу, будь ласка. Шановні колеги, я прошу, як голова комісії, повернутися. Ми зняли питання з розділу першого про внесення змін до рішення Київської міської ради від 23.05 про деякі питання діяльності комунального підприємства «Труханів Острів». Прошу поставити на голосування питання щодо повернення до розгляду цього питання. Так, одну хвилинку, це в нас розділ перший. Розділ перший, питання перше. Пропозиція повернути до порядку денного. Так. Так, шановні колеги, є пропозиція голови профільної комісії про включення, зворотнє включення до порядку денного питання першого, розділу першого, стосовно Труханів Острів, А21473. Хто за таку пропозицію, проти чи утримався, прошу голосувати. Щодо повернення до порядку денного, прошу голосуємо. За 65, проти 11, утримався 1, рішення прийнято. Ми повернули його, прошу, доповідайте. Шановні колеги, проектом рішення передбачено внести зміни до пункту 1 рішення Київської міської ради від 23.05.2002, яким було зупинено розгляд справ по наданню оформленню права користування земельними ділянками на території острова Труханів до завершення і затвердження детального плану цієї території. Шановні колеги, хочу звернути увагу всіх, що це рішення тільки приводить до нормального вигляду питання щодо мораторію, тому що даним рішенням, яке було прийнято в 2002 році, ця заборона стосувалася комунального підприємства «Острів Труханів» і забороняла вчиняти будь-які дії саме йому. На даний момент даного комунального підприємства не існує, тому даний мораторій не діє. Необхідність продовження його дії є і повинна бути заборона не тільки комунальному підприємству, тим більше, яке не існує, а стосуватись всіх органів влади в місті Києві, в тому числі Департаменту земельних ресурсів, Департаменту містобудування і архітектури. Дякую. З цього приводу, будь ласка, Бондаренко Дмитро, громадянська позиція. Бондаренко, громадянська позиція. За нашою ініціативою це питання знімалося на минулого разу, але ми проговорили з Володимиром Прокопівим і дійшли згоди стосовно того, стосовно механізму. Накладати мораторій зараз потрібно, але після цього ми маємо провести інвентаризацію всіх об'єктів, які знаходяться там, на предмет законності і на предмет цільового використання. І після затвердження результатів інвентаризації проводити оформлення землі. Тому ми просили долучити Департаменту земельних ресурсів на Труханому острові провести інвентаризацію земельних ділянок на Труханому острові із залученням депутатів у складі спеціальної комісії. Тобто з цими правками готові підтримувати. Будь ласка, мікрофон Прокопів. Шановний Олексій Юрійович, вважаю таку пропозицію доречною. Більше того, пропоную відразу затвердити депутатів, які будуть залучені до цієї роботи. Пропоную встановити там граничну чисельність в кількості 5 чоловік і проголосувати з правками пана Бондаренка. До цього рішення ми включати створення комісії точно не можемо. Я думаю, це окремим треба рішенням буде прийняти. Чи дати, давайте тоді зараз голосуємо, що вона зараз має бути створена, окремим рішенням визначимо, кого саме і створимо. Я думаю, що в межах профільної комісії створити цю робочу групу взагалі в вашій волі. Пояснення. Але одну хвилинку, ще не завершили обговорення, ми ще не голосуємо. Будь ласка, давайте я дам пояснення щодо створення цієї комісії. По-перше, інвентаризація землі на Трухановому острові проведена. Якщо вам необхідна інформація щодо фактичних землекористувачів, які там не оформили землю, то Департамент земельних ресурсів надасть цю інформацію. Будь ласка, Лапшов, колега, Радикальна партія. Шановні співдоповідачі,
Рішенням Київради у 2002 році виділялось 320 тисяч гривень на розробку детального плану по Трухановому острову. Чи був розроблений детальний план, чи ні, і якщо ні, то коли він буде розроблений? Це пов'язано з виділенням землі. Дякую. Прошу. Є відповідь? ДПТ є? Я не знаю, розроблено. Це необхідно запит зробити в департамент архітектури. Розуміло. Відповіді невідомо. Горбунов, будь ласка, Удар Солідарність. Горбунов Ярослав, фракція Удар Солідарність. Шановні колеги, зараз пролунало багато слушних пропозицій, так, які треба обов'язково врахувати в подальшій роботі. Я теж, як голова Дніпровської райдержадміністрації, до якої, ну, до території якою входить Труханів острів, підтверджую, насправді, да, є у нас розуміння разом з містом, хто де знаходиться, на яких підставах там знаходиться. Тому, якщо ми навіть і будемо створювати цю комісію, так, яка буде перевіряти там цих землекористувачів, то, до речі, прошу не обмежуватись тільки нашими фахівцями з земельної комісії профільної, а включити і мене туди, як депутата, і голову адміністрації, і людини, яка ну, займається, скажімо так, розвитком цієї території за дорученням Київського міського голови. Також хочу зауважити, що там знаходиться велика кількість спортивних баз в кількості 17 штук. У них теж не врегульовані земельні питання. І це дуже заважає розвитку цих об'єктів, да, тому що по факту вони, ну, не мають права користуватися цією земельною ділянкою. Там є, прошу читати уважно цей проєкт рішення, є обмеження, тобто виключення, на кого ця заборона не розпространяється, тобто саме на спортивні бази. Якщо ми і далі будемо блокувати їм можливість закріплення за собою земельних ділянок, так, то ми спорт на Трухановому острові загубимо вже остаточно. Тому прошу підтримати цей проєкт рішення в запропонованій редакції, дати можливість тим спортивним об'єктам, які знаходяться там вже по 40-50 років, нормально привести земельні свої ці стосунки в нормальне русло, да, і таким чином підтримати розвиток спортивної інфраструктури на Трухановому острові. А всі решта питань давайте в робочому порядку, я тільки буду за, ну, щоб ми спільними зусиллями будемо там наводити лад. Дякую, колеги. Дякую. Будь ласка, Гриценко Олексій, громадянська позиція. Олексій Гриценко, громадянська позиція. Я згодний з тим, що треба дати можливість розвиватися спортивним базам, але я не згодний, щоб вони розвивалися так, що там будуються приватні будинки. Ми всі знаємо на Трухановому острові замок, який там навпроти через дорогу. Ми знаємо, там будинки живе Капилов, Писаренко і так далі, які були свого часу побудовані. І якщо ви робили інвентаризацію і знаєте, то чому немає там кримінальних справ відкритих і так далі? І чому департамент нічого не робить з цього приводу? Ми не знали, що ви робили інвентаризацію. І саме з цього приводу хотіли, щоб депутатська комісія це питання підняла. Тому теж прошу включити в комісію і мене з цього питання, і, ну, відводити землю тільки після роботи комісії і зроблених нею висновків. Дякую. Будь ласка, Кутняк Святослав, Свобода. Ну, все-таки в 2002 році був прийнятий проєкт рішення, яким фактично установився мораторій на землевідведення на території Труханового острова. Зараз же все-таки там за виключенням, крім випадків надання земельних ділянок для експлуатації та обслуговування будинків спорту, оздоровчих баз. Труханів острів і так є рекреаційною зоною, і так є зеленою зоною, де інших будинків, наприклад, чи садиб, крім спортивних або оздоровчих баз, в апріорі не повинно бути. Але у нас, на жаль, є такі реалії, що там є ціла купа різноманітних садиб, дач, палаців, які по документам, власне, є нібито оздоровчими. Але по факту вони такими не є. Тому дійсно, може, перед тим, як притягувати таке рішення, треба зробити серйозну інвентаризацію Труханового острову. Це перше. І по-друге, велике прохання зараз все-таки відправити на допрацювання до екологічної комісії, бо, на жаль, коли це рішення тоді приймалося, не було голови комісії Руслана Андрійка, а також на комісії категорично проти проєкту виступили управління екології та «Київзеленбуду». Тому велике прохання зменшити напругу і відправити на допрацювання, бо дійсно є дуже багато питань по Труханову острову. Екологічну комісію є, пройдено, пане Святослав. Що, що він, святая святих? Найдьонов, будь ласка. Дякую. Найдьонов, фракція «Удар Солідарність», перший округ. Я хочу, щоб ми зараз підтримали розгляд цього питання. Стосовно робочої групи, яка буде створена, треба поставити термін виконання, термін
роботи цієї комісії, робочої групи для того, щоб не уходити від відповідальності, не уходити від того, що треба розглядати і кадастрові справи, які є сьогодні по Трухановому острову. Дійсно, є там і приватні будинки, колись вони були збудовані, і таке інше. Але ж треба теж не забувати, що місто втрачає великі кошти від того, що зазначені землекористувачі не сплачують земельний податок або оренду землі. Тому що там нічого не оформляється на теперішній час. Дякую. Прошу підтримати зазначені пропозиції. Дякую. Будь ласка, Єскіна Олена. Шановні колеги, зазначений проєкт рішення пропоную підтримати, але за виключенням з тексту, крім випадків надання передачі земельних ділянок для експлуатації та обслуговування існуючих будинків та споруд спорту, охорони здоров'я та відпочинку до моменту проведення інвентаризації, тому що там дійсно є багато споруд, які оформлені по документам саме так, але займаються іншою діяльністю. Шановні колеги, все зрозуміло. Ставлю на голосування запропонований проєкт з правками, які озвучив Бондаренко Дмитро, громадянська позиція. Прошу визначатися. За 65, проти 4, утримався 1. Рішення прийнято. Шановні колеги, далі маємо третій розділ щодо затвердження проєктів землеустрою, 11 пункт. Про затвердження проєкту землеустрою Державному науково-дослідному інституту з лабораторної діагностики та ветеринарно-санітарної експертизи для обслуговування та експлуатації адміністративно-лабораторного корпусу Віварію та гаража на вулиці Донецькій, 30. Кадастрова справа Д-69-96. Колеги, з цього приводу немає запитань? Ставлю на голосування. Прошу визначатися. За 67, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Наступне. Про затвердження проєкту землеустрою державного підприємства «Антонов» для експлуатації та обслуговування гуртожитку на бульварі Академіка Вернадського, 16Б, кадастрова справа Д-66-67. Колеги, з цього приводу немає зауважень. Ставлю на голосування. За 70, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Наступний, будь ласка. Про затвердження проєкту землеустрою державного підприємства Національний академічний драматичний театр імені Івана Франка для експлуатації та обслуговування будівель театру та автостоянки службового автотранспорту на площі Івана Франка, 3. Кадастрова справа Д-69-16. Немає зауважень. Ставлю на голосування. Прошу. За 65, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Шановні колеги, розділ 4, пункт 1. Про поновлення товариства «Автобансервіс» договору оренди земельної ділянки для експлуатації та обслуговування під'їздів до існуючого автозаправного комплексу на проспекті Броварському, 31-33, та внесення змін до нього. Кадастрова справа А-197-75. Немає зауважень? Немає. Ставлю на голосування, прошу визначатись. За 68, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Наступне. Про поновлення громадської організації «Фонд інвалідів Чорнобилю» договору оренди земельної ділянки для будівництва та подальшої експлуатації тимчасової автомобільної стоянки на вулиці Милославській, 17-23, кадастрова справа А-189-55. Є пропозиція підтримати проєкт рішення за умови уточнення цільового призначення земельної ділянки, а саме для експлуатації та обслуговування тимчасової автомобільної стоянки. Та відповідно до пункту 15.2 рішення про порядок передачі надання земельних ділянок користування або власність в новій редакції поновити договір оренди строком на 3 роки, враховуючи відсутність детального плану території для цього об'єкту.
З зауваженням комісії ставлю на голосування. Прошу. За 69, проти 0, утримались 0. Рішення прийнято. Наступне. Колеги, третій пункт був знятий з порядку денного. Маємо пункт четвертий. Пропоновлення договору оренди товариству «Явір-95» для будівництва, експлуатації та обслуговування автостоянки з комплексом супутніх послуг на вулиці Озерній. Кадастрова справа А208-40. Є пропозиція відповідно до пункту 15.2 рішення про порядок передачі. Поновити договір оренди строком на 3 роки, враховуючи відсутність детального плану території. Ставлю на голосування з уточненнями комісії. Прошу. За 64, проти 0, утрималось 3. Рішення прийнято. Наступне. Олексій Юрійович, розділ 5. Я би просив до доповіді керівника департаменту земельних ресурсів. Прошу, будь ласка, зараз перед тим, як перейти до цього розділу, в якості інформаційного виступу, прошу Семененко Олександру включити мікрофон. Семененко Олександр, Всеукраїнське об'єднання «Свобода». Шановні колеги, прошу вшанувати загиблого бійця Легіону «Свобода» Єрмакова Олександра, який виріс і загинув зі зброєю в руках, захищаючи свій рідний український Донбас і всю територіальну цілісність нашої суверенної держави. От прямо зараз починаючи похорони в місті Добропілі на Донеччині. Тож я прошу хвилиною мовчання вшанувати пам'ять про загиблого бійця, який захищав в тому числі і нашу територіальну цілісність. Дякую, колеги. Прошу, продовжуємо роботу. Розділ передачі у приватну власність громадянам земельних ділянок. Тобто по скороченій процедурі. Прошу. Значить, шановні колеги, нагадую, що це питання громадяни. І ми приватизацію закон дозволяє нам обговорювати кожне окремо, але голосувати потім одним рішенням, ми це з вами знаємо. Прохання зараз буде доповідь, і прошу звертати увагу, якщо є зауваження, як ми завжди робимо, ми відкладаємо це питання, а потім ті, що залишилися, голосуємо одним рішенням, решту обговорюємо окремо і так само голосуємо. Прошу. Про передачу громадянину Слободняку Юрію Степановичу, члену садового товариства «Дружба-1» земельної ділянки у приватну власність для ведення колективного садівництва вулиця 83, садова ділянка 61 у Дарницькому районі міста Києва. Кадастрова справа А15-899. Площа земельної ділянки 260 квадратних метрів. Немає зауважень, прошу рухатися далі. Про передачу громадянці Гутник Людмили Іванівні, члену садівницького товариства «Приозерний» земельної ділянки для колективного садівництва, вулиця Гаражна, 1 у Дніпровському районі, міста Києва, кадастрова справа А86-35, площа земельної ділянки 620 квадратних метрів. З цього приводу Янченко Галина має запитання, прошу. Шановні колеги, оскільки ми будемо голосувати, так би мовити, пакетом за це, то чи можна також називати, чи є на земельній ділянці власність, а також за ким обліковується земельна ділянка, для того, щоб депутати розуміли, які рішення вони приймають? Дякую. Гутник є членом садівницького товариства, на земельній ділянці розташований садівницький будиночок. Відповідь зрозуміла, так? Прошу наступне, будь ласка. Про передачу громадянину Сааді Махвуду у приватну власність земельної ділянки для ведення садівництва на вулиці 3 Садовій, ділянка 48 у Святошинському районі міста Києва, А19-717. Площа земельної ділянки 20 квадратних метрів ведення садівництва. Поруч є земельна ділянка, яка знаходиться у громадянина цього у власності. Наступне.
про передачу громадянці Дубиківській Галині Антонівні у приватну власність земельної ділянки для ведення індивідуального садівництва на вулиці Михайла Котельникова, 45 у Святошинському районі міста Києва. Це також до відведення земельна ділянка, яка знаходиться поруч, є у власності, а ця земельна ділянка – це лишки від основної. Наступним, будь ласка. Про передачу громадянці Ісаковій Тетяні Михайлівні у власність земельної ділянки для будівництва житлового будинку господарських будівель і споруд, вулиця Бродівська, 231А у Голосіївському районі міста Києва. Кадастрова справа А19-320. Площа земельної ділянки 10 соток. Ця земельна ділянка обліковується за родичами, є нотаріальна згода від 2011 року, тобто кадастрова справа оформляється вже 4 роки. Наступний, будь ласка. Про передачу громадянці Ісаковій Ганні Трохимівні у власність земельної ділянки для будівництва житлового будинку, господарських будівель і споруд, Бродівська, 231 Б у Голосіївському районі. Це також, як і попередня земельна ділянка, за рахунок території, яка знаходиться в фактичному користуванні і проінвентаризована за родичами. Є нотаріальна згода. Наступний, нема зауважень. Про передачу громадянину Гапчуку Олександру Анатолійовичу у власність земельної ділянки для будівництва та експлуатації житлового будинку, господарських будівель і споруд на вулиці Леніна, 91С у Солом'янському районі міста Києва, кадастрова справа А88-75. На земельній ділянці є нерухоме майно, яке перебуває у власності цієї фізичної особи. Наступне. Про передачу земельної ділянки громадянці Жуковій Вірі Григорівні, члену садівницького товариства «Дніпро-1», адреса земельної ділянки Садова, 39, ділянка 2А, Дарницький район міста Києва, кадастрова справа А13098. З цього приводу є уїзкіне зауваження Олени. 840 квадратних метрів. Зараз, пан Олексій. Я можу зразу відповім, шановні колеги, що ця земельна ділянка не знаходиться в межах прибережних захисних смуг. Вона знаходиться в межах прибережних захисних. Давайте по черзі. Ну, в мене вже слово йде. Зараз. Олексій Ігорович, нехай пані Олена висловить свою позицію, ми її вже чули, але маємо ще раз її послухати, а ви потім дасте відповідь. Прошу, включіть мікрофон Олені Єськіній. Шановні колеги, проти цієї ділянки виступала громада, у тому числі і з Мікільська-Слобідський. Ця земельна ділянка розташована в межах прибережної захисної смуги Дніпра, 15 метрів від берега Дніпра, зокрема. Це порушення чинного законодавства, зокрема, водного та земельного кодексу, які не дозволяють розміщення на прибережній захисній смузі 100 метрів, Дніпро – це велика річка, навіть дач, навіть ведення садівництва та городництва. І далі в мене є також лист відповідний Міністерства екології та природних ресурсів України, який теж стверджує, що передачу приватну власність земельних ділянок прибережних захисних смуг законодавством заборонена з роз'ясненнями. А якщо будете казати про ситуацію, яка вже склалася, то члени кооперативи теж обурені тим, члени кооперативи там знаходяться з 57-го десь року, але ця смуга прибережна, вона у кінці 90-х лише з'явилася ця забудова, прокуратура зверталася з цього питання з протестом, до речі. І якщо ми легалізуємо цю одну ділянку, ми автоматично... Прошу пояснення давайте, Олексій Григорьович. Там всі будинки майже вже приватизували земельні ділянки під нерухомим майном, а ця земельна ділянка дійсно вона не відводилася, оскільки потрапляла в прибережні захисні смуги, але ця фізична особа оскаржила рішення Київради про затвердження цих смуг, і смуги прибережні захисні були скориговані. Тому де-юре ця земельна ділянка вона в прибережні захисні смуги не потрапляє. Я з вами погоджуюсь, що є земельний кодекс, 100 метрів і так далі, але він передбачає встановлення прибережних захисних смуг. Встановлення. Вони були встановлені, але були оскаржені. Наступний, будь ласка, Кримчак Сергій, Демократична партія.
Шановні колеги, як дирничанин хочу пояснити для багатьох, що справді є три кооперативи – «Орхідея», «Стадне» і «Вікторія», які знаходяться в цьому районі. І, на жаль, вся ця територія в 80-х роках, 87-му і так далі, вона вся була самовільно захоплена. І всі це знають, всі це розуміють, але це з, скажімо так, попустительства міської влади на той час – так воно сталося. І багато будинків, які далі перейшли, в нас є навіть територіальний спір щодо межі з Київською областю. І багато хто навіть не розуміє, чи вони в Києві, чи вони поза Києвом. І треба, ну, з розумінням ставитися до того, що водний кодекс передбачає справді 100 метрів, це велика річка. Однак прошу тоді одночасно звернути увагу на комплекс Зарічний, який Київміст збудував прямо навпроти через річку, і там, можливо, так само немає 100 метрів. Тому треба з розумінням ставитися до ситуації, що склалася. І навіть за земельним кодексом є набуття так зване за давністю користування. Товариство, зрозуміло. Ми, як з вами домовлялись, цей пункт 8 будемо голосувати окремо, він є спірним. Тому, будь ласка, наступне. Ну, всі аргументи вже прозвучали, ми це питання знімали з розгляду, ставили. Все зрозуміло. Будемо окремо визначатися. Прошу, будь ласка, наступний. Павлюк, так? Про передачу, да, Павлюк Наталії Васильівні, земельної ділянки для житлового будівництва господарських будівель споруд, провулок Лісовий 3А, Дарницький район міста Києва, А61-29. Площа земельної ділянки 10 соток, на земельній ділянці розташовано нерухоме майно, яке перебуває у власності. З цього приводу, пані Олена, у вас запис Єськіна? Ні? Дякую. Наступний, будь ласка. Про передачу громадянці Распутіній Наталії Володимирівні. Стоп, вибачте, я не побачив, перепрошую. Бондаренко Дмитро, громадянська позиція. Повертаємось до... По 9. 9 Павлюк, так? Да. Прошу, будь там ласка. По 9 питанню було зауважено постійної комісії Київради з питань містобудування та архітектури, і вони просили виключити з цільового призначення земельної ділянки слів «будівництво». Слово «будівництво», так? Да. Приймається, так? Так. Олексій Григорійович, так. Приймається. Значить, з правкою комісії по пункту 9 слово би... «будівництво». Але це треба окремо голосувати. Я би хотів... А, комісія ж проголосувала, у нас є протокол комісії. Правильно? Так, ну тобто воно тоді вже до проекту рішення долучено, і ми... Саме з цими правками будемо голосувати. Я так розумію, це по всім громадянам. Влаштовує, пане Дмитро? По 9-му. Це по всім громадянам. Це по всім громадянам насправді. Включіть мікрофон Бондаренко Дмитрові, я його не чую. Не по всім? По всім, зараз, де немає. Включіть, будь ласка. Якщо зміни внесені і будівництва в рішенні немає, тоді жодних питань. Давайте, ми маємо дивитися на те, що ми конкретно голосуємо. Протокол є. Погоджуюсь. Погоджуюсь. Ну, про всяк випадок. У вас в проєкті рішення, Олексій Григорович, що написано? Ну, має слово «будівництво»? Наявне там? Ми готували проєкт рішення з будівництвом, але оскільки на цю земельну ділянку, напевно, не розроблений детальний план території, а оскільки житловий будинок існує, то можливо передати без слова «будівництво», щоб не порушити законодавство. Наступне зрозуміло. Питання. Значить, саме в цьому проєкті рішення слово «будівництво» вилучено згідно з рішенням комісії. Голосувати ми будемо саме з зауваженням комісії без слова «будівництво». Зрозуміло. Будь ласка, наступне. Про передачу громадянці Распутній Наталії Володимирівні у власність земельної ділянки для житлового будівництва господарських будівель споруд. Вулиця Підбірна, 14В у Голосіївському районі. Площа земельної ділянки 510 квадратних метрів. Вільна від забудови, але відводиться за рахунок лишків. Є нотаріальна згода. ДПТ в цьому районі затверджено, тому... Слово «будівництво» може відводитись словом «будівництво». Наступне. Про передачу громадянці Руденко Галині Іванівні у приватну власність земельної ділянки для ведення індивідуального садівництва на вулиці Пожарського, 26А, Деснянський район міста Києва. Кадастрова справа А11-580. Площа земельної ділянки 560 квадратних метрів. В даному випадку також є згода, і ця земельна ділянка, вона потрапляла колись в територію, яка вже частина приватизована, а це лишки. Наступне.
про передачу громадянці Співак Слоницькій Тетяні Олександрівні у приватну власність земельної ділянки для ведення індивідуального садівництва, вулиця Сашенка, 12Б у Подільському районі міста Києва. Кадастрова справа А-8280, площа земельної ділянки 905 квадратних метрів. Поруч земельної ділянки перебуває у приватній власності, це є родич. Так, немає запитань. Про передачу громадянину Літвінчуку Ігорю Анатолійовичу у приватну власність земельної ділянки для житлового будівництва, вулиця Передова, 44Б у Голосіївському районі міста Києва, Д-63-10, площа земельної ділянки 10 соток. На земельній ділянці розташований будинок, який перебуває у його власності. З цього приводу Міщенко, так? Відмова? А, шановні колеги, ми все так по цьому розділу? Ще є. В цьому розділі ще є? Ні, далі так теж йде приватизація, про приватизацію. Ні, чекайте, так. Ми, давайте у нас розділ пройдемо, ми голосувати маємо. По цьому розділу все. І у нас викликало сумнів пункт 8, Олена Єскіна поставила питання. Я звертаюсь до колег-депутатів, які в кулуарах, повернутися до сесійної зали. В залі я нарахував 54 депутати. Ми не можемо продовжити роботу нашого пленарного засідання. Будь ласка, поверніться в зал, бо я змушений буду перервати роботу пленарного засідання. Там теж приватизація. Ну, давай проголосуємо. Шановні колеги, зараз ми будемо голосувати з вами розділ 5, громадяни. А крім пункту 8-го, який буде голосуватися окремо, оскільки він викликав питання, і з врахуванням того, що в пункті 9-му по громадянці Павлюк враховується зауваження комісії в самому рішенні без слова «будівництва». Ставлю на голосування. Хто за те, щоб підтримати проекти рішень, які знаходяться в розділі 5-му, а саме стосуються громадян Слободян Юрій, Гутник Людмила, Сааді Мухмуд, Махфуд, Дубиківська Галина, Ісакова Тетяна, Ісакова Ганна, Гапчак Олександр, Павлюк Наталія, Распутніла Наталія, Руденко Галина, Співак Слоницькій Тетяні, Літвінчуку Ігору. Прошу визначатися шляхом голосування. За, проти чи утримався. Голосуємо. За 75, проти 0, утрималось 0. І ставлю на голосування пункт 8 цього розділу про передачу земельної ділянки громадянці Жукової Віри Григорівні, члену садівничого товариства «Дніпро-1» для ведення колективного садівництва на вулиці 39 Садовій, ділянка 2А. Вона викликала окреме заперечення, тому ми її голосуємо окремо. Зауваження Олени Єськіни. Пояснення дані відповідно департаментом. Прошу, хто за, проти чи утримався з приводу цього питання порядку денного, прошу визначатись. Голосуємо. За 57, проти 10, утрималось 6. Рішення не прийнято. Будь ласка, наступний розділ – приватизація. Аналогічна юридична ситуація. Зараз ми обговорюємо 5 питань порядку цього розділу. Якщо будуть зауваження окремо, якщо ні, голосуємо одним рішенням. Прошу визначатися. Прошу доповідати. Про приватизацію земельної ділянки Царуку Лаврентію для житлового будівництва. Вулиця Волська, 38, Голосіївський район. 591-53. На земельній ділянці розташований житловий будинок. Прокопів з цього приводу, так чи ні? Будь ласка, включіть мікрофон. Шановні колеги, оскільки детальний план території відсутній, для можливості оформлення ділянки, враховуючи звернення заявника, пропонується підтримати проект рішення за умови виключення з цільового призначення земельної ділянки слів «будівництва і». Слушна пропозиція, інших немає. Наступний, будь ласка.
про приватизацію земельної ділянки громадянам Смірнову Ігорю, Смірнові Петру, Смірновій Галині, Смірновій Людмилі для будівництва житлового будинку господарських споруд вулиця Чебанівська, 8, Голосіївський район, П-90-56. Площа земельної ділянки 10 соток, розташований житловий будинок, який перебуває у власності зазначених громадян. Наступне. Про приватизацію земельної ділянки Гур'єві Лідії для житлового будівництва та господарських споруд Шевченка 58А, Солом'янський район, кадастрова справа А20-792. 10 соток, розташований житловий будинок. Наступне. Про передачу громадянину Кузнецьову Сергію земельної ділянки для житлового будівництва вулиця Жовтнева, 26А, Святошинський район, П-91-40. Наступний. Про житловий будинок є. Про приватизацію земельної ділянки Фанді Павлу для житлового будівництва вулиця Спокійній, 5А, Голосіївський район міста Києва, П-91-97. Площа земельної ділянки 10 соток, розташована нерухоме майно. Дякую. Шановні колеги, зауваження є? А Прокопів Олег, будь ласка. Включіть мікрофон Прокопів. Шановні колеги, в пункті 4, де мова йде про Кузнєцова Сергія Миколаєвича, кадастрова справа П-91-40, аналогічна пропозиція підтримати проект рішення за умови виключення з цільового призначення земельної ділянки слів будівництва і. Це по Кузнєцову, так? Так. Все, інших пропозицій немає. Шановні колеги, ставлю на голосування пропозицію про прийняття рішення, ухвалення рішення щодо приватизації земельних ділянок відповідно Цоруку Лаврентію, Смірнову Ігору, Гурєві Лідії, Кузнєцову Сергію, Фанді Павлу з врахуванням правки комісії стосовно ділянки Цорука Лаврентія та Кузнєцова Сергія в зв'язку з відсутністю ДПТ в цьому місці, детального плану території, прибрати слово «будівництво», все решта ухвалити. Хто за таку пропозицію? Прошу визначатися. Голосуємо. Прохання працювати. За 70, проти 0, утрималось 3. Рішення прийнято. Наступний, будь ласка, розділ внесення змін. Про внесення змін до договору оренди земельної ділянки на бульварі Кольцова 7А у Святошинському районі міста Києва. Вносяться зміни до діючого договору оренди земельної ділянки. Площа земельної ділянки 1 гектар 239 соток. Прошу підтримати. З цього приводу немає запитань, колеги? Немає. Ставлю на голосування проєкт рішення. Прошу визначатись. За 71, проти 0, утрималось 0. Рішення прийнято. Наступне. Про внесення змін до рішення Київської міської ради про затвердження програми розвитку зеленої зони міста Києва до 2010 року. Вносяться зміни в таблицю 2, пункт 10.80 щодо виключення земельної ділянки, яка не є та не відноситься до зеленої зони та була включена туди помилково. З цього приводу Клюс Олександр Васильович? Ні, випадково? Товариство, нема запитань? Ставлю на голосування цей проєкт рішення. Прошу. А, Кутняк Святослав, прошу. Святослав, точно, що про програму розвитку зеленої зони, так, да, записались? Прошу. Включіть мікрофон, Святослав. Я вбачаю, що там якраз виключають по вулиці Політехнічній, якщо не помиляюсь. У мене питання, чому її виключають, це зелені насадження, і що замість цих зелених насаджень там повинно бути? Будь ласка, фотографію включіть для колег, для можливості перевірити. І доповідайте, Олексій Григорійович. Коли розробляли цю програму, у 2005 році помилково включили цю територію, оскільки на ній було розташоване нерухоме майно. Тобто під плямою забудови віднесли до зеленої зони цю територію. Підприємство не могло оформити цю земельну ділянку, тому з метою оформлення необхідно спочатку виключити цю територію з зеленої зони,
з метою оформлення землі та сплати орендної плати або викупу цієї території. Наступні з цього питання, про питання Бондаренко Володимир Дмитрович, прошу, «Батьківщина». Володимир Бондаренко, «Батьківщина». Шановні друзі, ну, зрозуміло, що там уже виникла власність, вона була свого часу, очевидно, самозахоплена, і ніякої там, пане Полищук, ніякої помилки там не було, просто то була дійсно зелена зона, потім вона була захоплена. Тепер ми приводимо у відповідність до стану, який там є, отої ситуації. Це те саме, що щойно цілувальник розказував, що якщо треба, то можна. Можна в промислову зону вліпити декілька житлових будинків, переруйнувати там всю транспортну інфраструктуру, яка планувалася і так далі. Тому я розумію, що ніхто не знесе цього об'єкта, ніхто там уже не посадить каштани, ніхто не приведе її в зелену зону, але давайте ми виключати такі речі. Це невеличкий шматочок, а коли мова йде про перепрофілювання зелених зон, ну цілі півквартал або квартал, то це недопустимо. Тому я вважаю, що нам треба акуратніше визначатись, була це зелена. Прошу підтримати це рішення. А інших немає, колеги? Немає. Ставлю на голосування проєкт рішення, прошу визначатись. За 67, проти 2, утрималось 5. Рішення прийнято. Одну хвилиночку, Олексій Юрійович, перед тим, як перейти, я просто побачив, що зайшла Шульга Наталія Іванівна. Шановні колеги, у нас сьогодні день народження, іменинниця, то я прошу привітати Наталію Іванівну з днем народження. І у нас відсвяткували Опачі Ігор Михайлович і Конобас Максим Петрович. Перед тим так само вітання іменинниці.